Елеонора Молдован завершує місію генерального консула Румунії у місті Чернівці. За 5 років співпраця між Україною та Румунією розвивалася та міцніла, і пані генеральний консул покидає свій пост з оптимізмом. Про це, зокрема, мовилося під час зустрічі з головою Івано-Франківської обласної ради Олександром Сечем. Елеонора Молдован розпочала місію генерального консула Румунії в Чернівцях 24 червня 2013 року. І днями її термін перебування на цьому посту завершується. Я тішу, що я змогла протягом цього такого періоду, непростого для України, для українського народу, якраз Революція Гідності мене якраз тут знайшла, і я бачила, наскільки важливі зараз процеси відбуваються на Україні, наскільки такий суттєвий і важливий крок робить українське суспільство, український народ, доведячи до завершення ті мрії і той заповіт, який пращури вам заповіли, бути європейським народом, знати, впроваджувати європейські цінності в життя юридично, без всяких третіх зовнішніх впливів. Як представник румунської дипломатії, пані генеральний консул підсумувала, що народи України і Румунії віднайшли себе як добрі сусіди. За ці роки відбулося чимало зустрічей та обмінів між сторонами. Підприємці, бізнесмени, студенти мали можливість відвідати румунські підприємства і навчальні заклади. Румунський народ на такому величезному відрізку свого прикордоння якраз межує з українським народом. І це те, що дано з небес. І це ми повинні знати, повинні цінувати, і повинні знати, що там, де сусідські такі відносини, там всякі ситуації, які потребують вирішення, які потребують діалогу, які потребують дуже багато контактів, так як історія показує, що це до цих пір, до Революції Гідності, це по-іншому трактувалось. І не треба мислити іншими категоріями, чим добросусідськими категоріями. І всі чутливі питання, які ви можете навіть почитати в пресі стосовно наших відносин, вони всі трактуються через сервери Москви. Але Румунія не піддається впливам Росії, про що неодноразово висловлювалась. Добросусідство понад усе, запевняє пані генеральний консул. Європейські цінності, які сповідуються в нашій області, Елеонора Молдован назвала дуже жвавими. Це сприятиме якраз зовнішній політиці вашої держави, інтеграції, європейській, євроатлантичній інтеграції. Це важливо, щоб люди відчули на місцях, вони мають контакти, вони відбувають до інших держав, і вони бачать, наскільки важливо і безпечно бути в такому союзі, де тільки цінності. І сама більша цінність – це цінність закону. На Прикарпатті пані генеральний консул зустрічалась з міськими головами, з керівниками об'єднаних громад і зазначила, що євроінтеграційні проекти втілюються на всіх рівнях. Ми створили навіть спеціальний в апараті обласної ради відділ. У нас є спеціальна комісія обласної ради. Ми активно займаємося написанням проєктів. Нам дуже важливо мати хороших, якісних, впевнених партнерів. І ми дякуємо, що такі партнери в нас є. Для нас важливо мати безпосередній, скажімо так, комунікаційний контакт, тому той перехід, про який ми говоримо вже багато років, я думаю, що рано чи пізно він буде зреалізований. Найстабільнішими назвав контакти між двома народами голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Румунсько-українські відносини надзвичайно стабільні і спокійні, без зайвих претензій, тому що історія для того, як казали древні римляни, щоб бути вчителькою життя. Так. Ми повинні добре засвоїти її уроки і рухатися вперед. В житті, як на довгій ниві, тому надія на нову зустріч з Елеонорою Молдован є, запевнив Олександр Сич.